Одеську область відвідала кандидат у президенти України, один із фаворитів виборчих перегонів Юлія Тимошенко. Першим пунктом програми візиту лідера всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» стала зустріч з представниками IT-індустрії міста. Юлії Тимошенко продемонструвало, як працює перший 3D-принтер, який розробили вітчизняні спеціалісти. Це найбільш швидкий високоточний пристрій для друку керамікою у світі. Кандидату в президенти подарували надруковану на принтері булаву. Натомість сама Юлія Тимошенко пообіцяла підтримувати спеціалістів у сфері IT та пообіцяла в разі своєї перемоги на виборах розвиток сучасних технологій насамперед в освіті та медицині. Новий економічний курс базується на переході від сировинної, застарілої, відсталої економіки до економіки інноваційного розвитку. От і та, яка дає надприбутки, в сировині ми отримуємо там 1-2% прибутку, а коли ми дійсно переходимо на інноваційні технології, як, наприклад, друк на 3D-принтерах, ми можемо отримувати від 100% прибутків, а по окремим виробам до 300-400% прибутку. І я дуже щаслива, що я сьогодні, перебуваючи в Одесі, змогла зайти на рідне українське підприємство. Під час обміну думками з представниками IT-індустрії Юлія Тимошенко підкреслила, що саме така амбітна і талановита молодь повинна формувати порядок денний українського уряду. Такі проекти, як електронний підручник, електронний щоденник – не майбутнє, а вже сучасне української системи освіти. І я хочу от якраз Міністерство освіти, і вся система Міністерства освіти, вона ж величезна абсолютно, от зібрати таких людей, як ви, знаєте, от профі з точки зору сучасного бачення побудови освіти. Другим пунктом програми візиту лідера всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» стала зустріч з портовиками міста Южне, працівниками Одеського припортового заводу та представниками профспілок. За словами Юлії Тимошенко, в неї є план, як зупинити стагнацію підприємств, відновити виробництво та збільшити прибутки. Прекрасні прибуткові порти, обладнані всіми своїми необхідними технікою, всіми абсолютно пристроями. І уявіть собі, приходять класні, невідомі нікому в лапках підприємці, потужностями порту, заказами, замовленнями порту, починають перебирати на себе комерційний обіг товарів в портах, прибутки, а порт мусить спостерігати за тим, як рухається їх бізнес ззовні. Окрім того, кандидат у президенти України у спілкуванні з портовиками обговорила важливі питання неможливості зміни державної портової охорони та приватних фірм, пов'язаних з адміністрацією морських портів, а також перегляду тарифів, пенсій та заробітних плат. Юлія Тимошенко вважає, що тиск на директора ОПЗ Валерія Горбатко та ситуація, в яку потрапили звичайні працівники через владу, неприпустимі. Пам'ятаючи, як ми зубами всі разом із директором заводу, з Валерієм Степановичем, із усією командою, із мерами, як ми намагалися витягнути, втримати, не дати впасти, як ми думали, як нове життя надати і порту, і заводу. В цей час мені боляче дивитися, наскільки жорстко, жорстоко, несправедливо поводяться і з портом, і з заводом, і з людьми. Це недопустимі речі. Третім пунктом програми стала зустріч жителями міста Чорноморськ. На площу перед палацом спорту прийшли тисячі людей. Юлія Тимошенко розповіла про пункти своєї передвиборчої програми та презентувала новий курс. Політик планує залучати молодь, значно підвищити прибутки країни завдяки новим IT-проектам та майже вдвічі знизити непідйомні тарифи. Лідер всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» також розповіла про схеми підкупу виборців, які вже використовує адміністрація президента. Вони ходять, заповнюють анкети з особистими даними людей, вони записують прізвище, ім'я, по батькові і якби беруть на роботу агітаторами. А потім вони цим людям висилають запрошення і кажуть, напишіть заяву або в мерію, або губернатору, в залежності від того, куди вони гроші заводять. І підіть, отримайте 1000 гривень матеріальної допомоги з бюджету. І що вони роблять? Вони беруть з бюджету, переганяють спеціальні кошти на кожен місцевий бюджет, тому що вони там спільники, із місцевого бюджету за державний кошт купують вибори, віддаючи матеріальну допомогу там по 500, по 1000 гривень людям. І потім за ці ж бюджетні гроші вони зберігають мафію при владі. Наприкінці виступу Юлії Тимошенко люди висловили її підтримку та передали кандидату в президенти ікону Святого Миколая Чудотворця. А відомий співак Олександр Пономарьов виконав пісню про Україну. Заспіваємо пісню.
землі.